Військова служба в зоні проведення антитерористичної операції зараховується до стажу державної служби. При цьому місяць участі в АТО – це 3 місяці робочого стажу. Така одна із пільг військовим. У них, по суті, мінімальна виплата допомоги в цих людей буде 947 гривень, а максимально обмежується 4 мінімальними заробітними платами, 4 з кусочком зарплати. Наразі в обласному центрі зайнятості на обліку перебуває майже сотня демобілізованих учасників антитерористичної операції. Та працевлаштований лише один боєць. Ще один проходить перепідготовку. Професії демобілізованим пропонують різні. Пропонуємо ті професії, які є конкурентно, скажімо так, здатні на ринку праці. Це всі будівельні професії, всі професії, скажімо так, інструментального плану, слісаря, токаря, ремонтники, автослюсаря. Звісно, більше з них охоронників. Це от теж в першу чергу, от даже самі охоронні агентства звертаються, вони просять зразу тих людей, які були демобілізовані, ну, скажімо так, з досвіду. Тим особам, котрі не мають досвіду роботи в обласному центрі зайнятості, спершу пропонують пройти професійну перепідготовку. Одним із варіантів допомоги безробітним учасникам АТО є ваучер на навчання. Цей ваучер – це, по суті, 10 мінімальних заробітних плат, які центр зайнятості оплачує в навчальному закладу, за будь-якому навчальному закладу, який вибере особа по перенавчанню. Аби зареєструватись, потрібно звернутися у центр зайнятості та подати необхідні документи. Паспорт, трудова книжка, документи про освіту, ідентифікаційний код. Для військовослужбовців обов'язково військовий квиток з підтвердженням відмітки в військкоматах, що прийнятий, звільнений. Так само необхідно довідку про грошове і майнове забезпечення, яке було, бо від неї залежить виплата допомоги, розмір виплати допомоги по безробіттю. І також цим людям ще необхідно представити, в разі, якщо вони отримали якесь ушкодження, інвалідність, представити ще документи медико-соціальної експертизи про те, що людина має таку інвалідність. Варто зазначити, демобілізовані бійці, котрі повернулися з передової, мають першочергове право працевлаштування на новостворених робочих місцях. Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.